Методика Гагика Авакяна получила не только широкое применение среди людей, но и признание многих представителей официальной медицины. Они считают этот метод настоящей инновацией. Вельмишановний Гагіку Саркісовичу, за вагомі досягнення у професійній діяльності та багаторічну сумлінну працю міністр охорони здоров'я та колегія Міністерства охорони здоров'я нагороджує вас подякою за той вклад в охорону здоров'я населення України, який ви вносите, річний вклад, який ви внесли на встановлення здоров'я народу України і взагалі не тільки України, а всіх країн Союзу Незалежних Держав СНД. Тому ще раз вітаю, дякую. Служу українському народу.